Напередодні найніжнішого свята року – Дня Святого Валентина. Для дітей та молоді громади в творчій студії Подільського міського будинку культури був проведений майстер-клас по виготовленню пазлу брелку – дві половинки одного цілого. Гостею цього майстер-класу стала талановита подільська майстриня Олена Гутнік. Сьогодні в будинку культури ми провели майстер-клас по виготовленню романтичних брелочків. Це гарна практика для дітей, це розвине їх творчість і трохи розрадить в наш складний час. Такий майстер-клас – це чудова можливість для дітей проявити свою фантазію та зробити виріб саме таким, яким вони його хочуть бачити. І, до речі, зі слів учасників ми дізналися, що робити пазл-брелок зовсім не складно. Полінка, як тобі сьогоднішній майстер-клас? Мені дуже подобається сюди ходити. Сьогодні ми робили брелки. Які саме? Сердечки, які розкладаються. А покажи нам. Складно було їх робити? Ні. Зовсім? Зовсім. Ти часто ходиш на такі майстер-класи? Кожний четвер. Да, тобі подобається? Так. Мені було складно вирізати фетр, але мені цим допомогли. А загалом, чи часто ти ходиш на такі майстер-класи? Так. Полюбляєш творчість? Так. Ангеліна, як тобі сьогоднішній майстер-клас? Мені дуже сподобалось. Що сьогодні робили? На день влюблених парні брелки. Це парні брелки. Один залишиться тобі, а другу частинку ти кому подаруєш? По-друге. Доєднатись до наступних творчих майстер-класів може кожен бажаючий, адже проводяться вони щочетверга абсолютно безкоштовно. Також подільські майстри за бажанням можуть проявити ініціативу та провести цікавий майстер-клас для дітей та молоді громади. Ми запрошуємо майстрів нашого міста до творчої співпраці. Якщо у вас є цікаві ідеї та ви охоче поділитись з ними та з нашими учасниками, ми вас запрошуємо. А якщо ваша дитина полюбляє творчість, любить фантазувати, вирізати, малювати та клеїти, ми також запрошуємо вас щочетверга на наші творчі безкоштовні майстер-класи у будинок культури міста Подільськ. Уся детальна інформація на наших сторінках у соціальних мережах «Культура та мистецтво Подільська» у Фейсбук та Інстаграм. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія «Кет».